Кандидати, яких не взяли до нової поліції, влаштували акцію протесту під стінами будинку культури управління Міністерства внутрішніх справ. Таким чином, пікетувальники висловлювали недовіру реформі у внутрішніх справах та, власне, реформаторам. На пікет, окрім кандидатів, яких відсіяли, прийшли представники ЗМІ, громадські діячі. Люди вимагали надати їм документи та назвати причини відмови. Я тут присутствую, в принципі, як отець парня, який намагався пройти в нову поліцію, який має вище образування юридичне, Ярослава Мудрого, прокурорський факультет з отличием, який хорошо і отлично здав тести і ФІЗО, і тільки тому, що відзвався негативно о роботі нашої ГАІ, тільки я вважаю, тільки тому він не попав в нову поліцію. Никто до сих пор ни из руководства Николаевского МВД, ну я надеюсь, сейчас нам объяснят, кто делал вывод и как строился вывод, человек годен или не годен. Мы не можем узнать ни у кого. Ми зібралися, ті люди, які не пройшли або як би не пройшли, звернулися до найвищої ланки тих органів, які проводять цю реформу, а натомість ми почули, що ми просто собаки, які брешуть. Не розумію, яким, що за привід був так сказати, тому що ми не брешемо. Ми висказуємо те, що ми отримали в результаті цієї реформи і всіх тих конкурсів, які ми проходили. Для вирішення ситуації до Миколаєва прибула профільний радник заступника міністра МВС з питань відбору до нової поліції Хатія Деканаїдзе. Усіх невдоволених результатами відбору запросила до зали для особистого спілкування. Більше 4 годин Хатія Деканаїдзе спілкувалася із кожним претендентом, котрий не пройшов відбір. Спілкування відбувалось за зачиненими для преси та громадських активістів дверима, після чого Хатія прокоментувала результати зустрічі представникам мас-медіа. Саме головне для нас, щоб у всіх були однакові права. Понимаете, все проходят тесты, все проходят физкультуру. Физкультуру мы писали на видео, если вы знаете или не знаете. А все проходят психологические тесты, все проходят медицину, потому что это закон Украины, мы не можем ничего сделать. Так что конкурс прозрачный везде, как и в Харькове, как и во Львове, как и в Одессе. Активісти наостанок передали радниці замміністра МВС скаргу на ім'я Екіс Гуладзе. Попри багатогодинні пояснення причин відмови, дехто із претендентів все одно має намір оскаржувати результати відбору в суді. Тим часом від сьогодні усі, хто пройшов конкурс до нової поліції, розпочнуть навчання. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.